Доброго ранку всім. Ми вже відкрили дачний сезон. Вже, мабуть, неділі три живемо на дачі. Продовжуємо обробляти клумби, продовжуємо підгодовувати усе. Я вже підгодувала свої квіти, підгодувала дерева, обробила дерева. Зараз пройдемося, я вам покажу, які в мене з'явились нові квіточки. В общем, взагалі, що в мене з'явилося нового, як я обробляю, чим я обробляю, чим підгодовую. Все зараз вам покажу і розкажу. Дуже гарно в цьому році квітує смородина. Надіюсь, що в цьому році будуть плоди. Що в моїй теплиці? Парничку. Це не тепличка, а парничок. Вже я посадила помідорчики і огірочки. І потрошку сходить розсада капусти. Трошки пізнувато я її посадила, посіяла. Ну, але вона трошки сходить. Це стоять синенькі. В ящиках кавуни і дині. Часничок. Згодовували два рази карбамідом. Ложка карбаміда або мочовини на відро води. Проливали часничок. Часничок гарно пішов в зріст. Такий зелененький, не жовтіє. Нам подобається. Дуже гарно квітує молода вишенька в нас. Вона ще зовсім невеличка, але дуже багато в неї квітів. Взагалі зараз всі дерева квітують і дуже-дуже гарно. Садочку. Це чудо вишня. Вже починає квітувати яблунька. Я її підлікувала. Кому цікаво, як я все це робила, ось тут замазувала. Було з'їдено, виїдено повністю. Кора була зверху, а під корою було виїдено пів ствола. І я замазувала, робила лікувальну суміш і замазувала повністю дерева. І вона вже мені вже показує квіточки. Умничка моя. Вигели. Це ще клумба в мене не зовсім оброблена. Ще я тут підчистю. Купена. Дивіться, які мощні листя, стеблі. В тому році я купила її невеличким отростком, посадила, а в цьому році вже отак мощно вона пішла. Пішли розвиватися троянди. Дуже гарно. Після зими налагоджується Вероніка Сиза. Вона така була після зими невзрачна, а зараз вже пускає нові листочки. Вже починає відроджуватися. Вероніка. Вже такі мощні кущі Вероніки. Очітки прям такі дуже гарні. Це Монарда. Також садила її однією або двома гілочками. Вже не пам'ятаю, але стільки вона дала порослі, нової порослі. Нова рослинка Санталіна. Далі в мене там посаджений здоровий кущ, і я від цього куща відділила одну гілочку і вже пересадила. Дуже гарно стартонула гортензія Анабель. Але тут є дуже забагато відростків, тому я її буду чистити. Вчора обробила свої хвойні. Як тільки приїхали на дачу, я зразу їх підгодувала. Годувала нітрамофоскою, ложка нітрамофоски на відро води. Всі квіти я підгодовувала в суху, цим добривом розкидала по ґрунту під корінь, а хвойні я пролила. І вчора підщипнула, вчора, щоб вони розпушувалися, підщіпувала ось так кінчики отак от. Отщіпувала небагато, вони ще в мене невеликі, отак кінчик отщіпувала.
І після того, як поощіпувала хвойні свої, я їх забризкала брикзілом. Зробила вже дві підгодівлі хвойні, і вже вони починають квітнути. Бачите, вже оце молоді, такі жовтенькі цяточки, це вже молодий приріст. Це в мене нові рослинки, це гортензії. Я вже їх висадила в ґрунт. 10 гортензій. Отак у мене будуть впереді, попереду хвойних. І між ними я ще посадила самшити. Невеличкі вони самшити. Ось такі. Самшитики це я сама виростила, поощіпувала гілочки від свого самшиту і вкорінила і вже їх повисаджувала. Ось гарно стартонув блючик. Такий ялівець. Також багато-багато молодих прирістів. Треба все підгодовувати, тоді воно все буде гарно зростати. Нова рослинка в моєму садочку – це верба хакуронішикі на штамбі. Так я її підв'язала, щоб її не колихало вітром, поки вкоріниться. І в ногах посадила сантеліну сизу і два самшита. На цій клумбі очіток Red Carpet, Coral Carpet, отак правильніше. І зимою я вам показувала, ще як було холодно, він був бурякового, але зараз вже тепліше і він знову становиться зеленим. Викинув бутони дерен Кеселірінга. В минулому році я його посадила. І в минулому році я ще не бачила такого квітіння, а зараз він уже скоро от-от буде квітнути. Коніка. От дивіться, які молоді прирости, яка гарнюня. Барбариси. Постригла самшит, зробила його кулькою. І трошки постригла бересклет Форчуна. Який він яскравий, молоді прирости всі жовтувато-салатні. Ну це просто не надивиться, яке це чудо. Спірейка. Яскрава-яскрава. От зараз все таке яскраве, все зелене, все молодень. Рядом у мене отакий очіточок. Жовто-зелений. Тут на ньому є і розові тона, і жовті, і зелені. Не налюбуєшся. Ще один барбарисик. Це також у мене. Ну, це минулорічна хакуронішики. Це вже кущиком хакуронішики. Також Вероніка. Вже здоровий кущ. Ще одна спірейка. Трошки не така вона по цвіту не така. Трошки з красними приростами. Якщо та вся яскраво жовта з салатним, то ця вже з красненькими приростами. Троянда, зараз скажу також вже, дивіться, вже вона повністю так розпускає листя і трошки її треба буде почистити, тому що оця загущеність. Їй не потрібно, вона буде страдати і хворіти від того, що дуже загущена. Буду її чистити, убирати сліпі побіги. В общем, низ трошки буду убирати. Отак от. Вони легко дуже обламуються, щоб не була дуже загущена. Отак. Ну зараз. Зніму вам відео і займуся оцією квіточкою. Бачите, вони дуже-дуже легко обламуються, поки молоденькі. І зараз це все потрібно зробити, щоб не загущати кущ. Є ще в мене отакий очіток. Дуже красивий. Такий коричнево-красного цвіта. Взагалі, шикарний очіток. Гарно стартонув кліматіс
Трояндочки, трояндочки. Цю я вже трошки почистила. Бачите, як, щоб вона провітрювалася з усіх сторон. Троянди також я підгодовувала. Всі квіти свої також я підгодовувала нітрамофоскою, але розкидала нітрамофоску у сухому виді. А потім просто залила, тому що дощу немає. Як дощ, то воно гарно. А як дощу немає, потрібно буде після того, як розсипали добриво, залити водичкою для того, щоб добриво розтворилося і почало підгодовувати рослинки. Ялинка, глаука, голуба, нові прирости ялівця Sheridan Gold, отакий ялівець. Це я рослинку посадила, виростила з насіння стахіс. І ось у мене оставався корінець один, як пересаджувала хакурані шики. І дивіться, з корінця вона вже випускає рожево-жовте листячко. Пересадила дієрвілу в більш сонячне місто. Вона була трошки в затінку і якби не дуже мені подобалось. Якось я дивилась по рослинці і бачила, що їй там теж не подобається на тому місці, тому пересадила її в більш сонячне місточко, щоб вона гарно себе почувала. Починає квітнути шиловидний флокс. Він весь на квіточках, але квітне тільки по краям, ще середина ще не заквітла. Бачите, стільки-стільки буде квіточок. І в минулому році посадила корінцем астільбу. Вона взагалі в мене ніяка була, зовсім ніяка. І я думала, вона не виживе. Але в цьому році, гляньте, як вона стартонула гарно. Буду чекати квіточок. Дуже гарно розквітає зараз обрієта. Це чудо. Це чудо, на яке не налюбуєшся. Це в мене 4 кущика тут їх. Я їх пересадила сюди. І вони ще не дуже великі. За двором, за воротами, у мене вже громадний кущ. Тюльпанчики. Дуже гарно стартонула троянда Момо. Я їй зробила таку невеличку опорку. Не хочу, щоб вона висока була, буду підрізати. Ну, стартонула дуже гарно вона. Викинула 2 здорові гілки і вже от-от вона буде квітнути. Вона буде квітнути все літо. Якось одні квіточки збрасує, другі появляються. Така троянда невибаглива і гарненька. Невеличкі квіточки, але вони дуже-дуже яскраві. Дуже гарно квітнуть терносливи. З нових рослинок в мене появився отакий варієгатний ялівець з жовтими такими гілочками жовтими. Ще з нових рослинок у мене 3 казацьких ялівця. Вже починають вегетувати хости, але не всі. Оце 2 хосточки в мене з таким не дуже великим листям, дрібненьким. Вони вже чималенькі, а ті, що з великим листям хости, вони ще, як повипускали, тільки закручені пуп'янки. Квітне брунера. Це вона ще тільки починає квітнути. Потім у неї буде здорове листя, таке красивуще листя. Це гортензія великолисткова. Гортензії ще не показую, тому що вони ще тільки починають вегетувати, ще там нічого показувати. А великолисткові, вони були вкриті на зиму, і великолисткові, вони були вкриті зимою. І тому вже є що показати. І це дивлюся, що щось мені не подобається ця макушка. Це треба її
Треба чимсь забризкати, щось не подобається. Оце хорошо, що я до неї підійшла, вам показую. Тепер треба розвести. Розвести і побризкати. Дуже гарно стартанули піони. І вже появляються на них бутончики. Ще невеличкі, але вже вони з'явилися. Квітне персик. Всі свої дерева я обробляла перший раз 3% бордоською сумішю. Другий раз по брунькам обробляла Актара плюс Хорус. І третій раз вже як розкрилися 30% квіточок на деревинці розкрилося, ще раз обробила Актарой плюс Хорус. Ще буду обробляти четвертий раз Скор і Актара. Мак багаторічний. Така вже чималенька плантація, вже потрібно, мабуть, її трошки підчищати, щоб вона мені не розрослась на весь двір. Дуже багато є, що показати, але не хочу займати у вас дуже багато часу. Та й в самої роботи ще дуже багато, тому відео закінчую. І всім хочу побажати мирного неба, здоров'я, тихих, спокійних днів. Всім пока!